Пізно ввечері мешканців одного з Кам'янець-Подільських гуртожитків збудив відчайдушний жіночий крик. Я проснулася від ужасного жінського крику. У мене цей крик, знаєте, був крик жінки, яка терпить ужасної муки. Це був страшний крик. І от ті, коли я слова услышала її, випусти мене. Я поняла, що щось відбувається. І якраз муж прийшов з... Він спрашує мене, чому ти така перепугана? Я говорю, ти слышав женский крик? Он говорит, да. Я говорю, наверное, что-то случилось? Он говорит, ну, мало ли шум, мы ж не знали, может, семья муж женой ругается. Зрештою, сусід не витримав і вийшов у під'їзд, аби дізнатися, з якої квартири лунають крики. Там угледів підозрюваного, котрий вже тягнув тіло на вулицю. Про побачене свідок повідомив міліцію. Правоохоронці, приїхавши на виклик, застали моторошну картину. На смітнику поблизу гуртожитку лежало оголене тіло жінки із вирізаними статевими органами. Нутрощі бідолашної знайшли неподалік. Нелюд просто викинув їх з вікна другого поверху. За кілька годин міліція встановила особу загиблою. Нею виявилася 26-річна кам'янчанка. Жертва і вбивця познайомилися у нічному клубі. Жінка там святкувала день народження подруги. Після вечірки вони поїхали до молодика у гості. Її душогубу 27 років, його вдалося затримати за гарячими слідами. Нині вбивця під вартою, свій вчинок пояснити не може, мовляв, нічого не пам'ятає. Шла драка. Далі я точно не пам'ятаю, що до чого ще зі мною стало. Я коли таке сказав, отямився, відкрив очі, вона лежала на землі. Незважаючи на ймовірну амнезію, підозрюваному навряд чи вдасться уникнути покарання. А термін йому світить чималий – від 7 до 15 років за ґратами. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. Тим часом у місті небайдужі люди вже збирають допомогу двом малолітнім дітям вбитої жінки, котрі залишилися сиротами. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський, для інформаційного випуску.